чи хочу я офіційно розійтися з Володимиром Володимировичем? Як творчі особистості, як люди, які там працювали раніше разом, так, і був творчий тандем, зараз цього тандему немає, його немає вже давно. Я це перше інтерв'ю, в якому я так відверто про це кажу, не боючись. Отут я хочу зауважити, що це ексклюзив, те, що ви чуєте зараз під абажуром від Міли Нічич, тому що вона ще ніде не заявляла про те, що вона хоче розійтися, власне, з Володимиром Володимировичем Бабешко, зі своїм продюсером, і про свої плани на подальше, як вона бачить себе як творчу одиницю.